Доброго вечора. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» готова підбити інформаційний підсумок понеділка, 29 жовтня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. У Хмельницькому з перевізником розірвали договір після моніторингу роботи розумних зупинок. Керівництво Наркевицького цукрового заводу не допустило до планової перевірки працівників Державної екологічної інспекції Хмельницької області. Друге командне місце посіла хмельницька збірна на чемпіонаті України з практичної стрільби з карабіну. 110 учасників з обласного центру Красилова та Шепетівки змагалися на відкритому чемпіонаті Хмельницького з панкратіону. У Хмельницькому з перевізником розірвали договір після моніторингу роботи розумних зупинок. Про це розповів заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, встановлені на зупинках камери спостереження допомагають точково контролювати графік руху громадського транспорту. Як повідомив Андрій Бондаренко, в обласному центрі щодня на роботу виїжджає близько 270 транспортних засобів із запланованих 350. Деталі в сюжеті Анастасії Олексюк. Хмельничанка Інна Фадорів мешкає у районі Гречан. Щоранку із сином їде до школи. З дитиною потрібно десь виходити без 28, щоб попасти на тролейбус, тому що з 8 годин тролейбуси абсолютно переповнені. Для контролю руху громадського транспорту інколи користуються онлайн-системою «Дозор», розповідає Інна Федорів. За допомогою GPS пасажири відслідковують схему руху тролейбусу чи маршрутного таксі. Буває нормально, можливо, в той час попасти, а буває, що трошки, там, наприклад, тролейбус має бути в 25 минут, а він вже поїхав в 20. Ну, це не суттєво, але розчитують люди на те все. Заступник міського голови Хмельницької міської ради Андрій Бондаренко розповідає, деякі маршрути не оснащені GPS. Відслідкувати графік їхнього руху складно. У нас є транспортні засоби, які працюють за тимчасовими договорами. Вони не виграли конкурс, на цих маршрутах немає постійного перевізника, тому кожні 3 місяці ми укладаємо договори з перевізниками щодо обслуговування того чи іншого маршрута. Звичайно, в таких перевізників, транспортних засобів такого перевізника немає GPS-трекерів. Володимир Швець громадським транспортом користується понад 25 років. Каже, маршрутні таксі з графіку збиваються. От я їду в Дальні Гречани, чекаю хвилин, буває 20-30. Просто вивчити рух пасажирів в різні частини міста і потім відповідно змінити графік руху маршруту. За перший місяць роботи розумних зупинок міська влада розірвала договір із одним із перевізників, розповідає заступник міського голови Андрій Бондаренко. Перші дні моніторили, як працює транспорт, чи кожен транспортний засіб, який приїжджає на зупинку, він там працює GPS-навігація і його чи співпадає його прибуття з графіками руху. І якраз от за підсумками цієї роботи ми склали декілька актів, і за результатами цього ми вийшли з пропозицією з одним з перевізників розірвати договір на перевезення. Це по 43-му і 9-му маршруту. Ми не змогли отримати коментар від перевізника, з яким міська влада розірвала договір. Директор підприємства відмовив у коментарі. Не захотіли коментувати ситуацію із встановлення GPS у громадському транспорті решта перевізників обласного центру, з якими ми змогли поспілкуватись. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини «Поділля Центр». Керівництво Наркевицького цукрового заводу не допустило до планової перевірки працівників Державної екологічної інспекції Хмельницької області. Про це розповів начальник відділу Державного екологічного нагляду, земельних ресурсів та надр, погодження з відходами та небезпечними хімічними речовинами Держінспекції Хмельницької області Володимир Михайлов. Про недопущення до перевірки було складено відповідний акт. Метою проведення планової перевірки ТОВ «Наркевицький цукровий завод». Перед проведенням планової перевірки у відповідності до закону на підприємство надіслано повідомлення про проведення планової перевірки. Ми отримали лист від підприємства 17.10.18 року про те, що підприємство отримало повідомлення про проведення планової перевірки. Проте підприємство робить ссылку на нормативну базу і відмовляє нам у проведенні планової перевірки. За словами Володимира Михайлова, матеріали про відмову у проведенні планової перевірки будуть направлені до поліції. У підприємстві керівник так і не був відсутній.
посадові особи підприємства в телефонному режимі вирішили, я так зрозумів, що отримали вказівку відмовити у проведенні перевірки. Був складений акт про відмову проведенні перевірки. В зв'язку з тим, що керівника зараз немає, Державна екологічна інспекція буде визивати керівника для дачі обґрунтованих пояснень. Буде вирішуватись питання про притягнення до адміністративної відповідальності. Нагадаємо, 22 жовтня машиністи насосного устаткування Наркевицького цукрового заводу Віктор Лисоконь та Віктор Бабін повідомили про те, що, на їхню думку, підприємство робить незаконні скиди до місцевого ставка, від чого вода вкрилася смердючими плямами, а у водоймі дохне риба. Працівниками Державної екологічної інспекції були відібрані проби води. Результатів перевірок поки що немає. На Хмельниччині розпочався другий етап забезпечення першокласників ігровими конструкторами «Лего Плейбокс». Перший етап провели влітку. Тоді початкові класи всіх загальноосвітніх шкіл краю поповнили конструкторами у вигляді 6 цеглин різного кольору. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Дупляк. Як використовують конструктор у школах та коли завершиться другий етап постачання, дізнавалася Вікторія Зелінська. Забезпечення першокласників конструкторами «Лего» відбувається згідно з програмою «Нова українська школа». Перший етап на Хмельниччині завершився до початку цьогорічного навчального процесу, каже заступник директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Вчителі проходили тренінги з навчання методикам роботи з «Лего». Набори школярі отримали у вересні з розрахунком ігровий комплект на дитину. Продукт «Лего» ми отримали від міжнародної організації «Лего Foundation», які надали нам його для використання у навчальному процесі. Ми його отримали на кожного першокласника, який цьогоріч прийшов до першого класу нової української школи. І всі ці лего-конструктори-набори були передані до навчальних закладів безпосередньо. Сьогодні вони активно вже використовуються в навчальному процесі в кожному навчальному закладі. З двох ось таких цеглинок можна виконати 21 операцію. Цеглин у наборі 6, різняться вони яскравими кольорами. У Хмельницькій спеціалізованій школі номер 30 розповідають, як використовують конструктори на уроках. Використовуємо їх на уроках математики, коли вивчаємо склад числа, складаємо приклади, вивчаємо геометричні фігури. Наталія Савчук каже, що конструктор розвиває дрібну моторику, вчить просторового мислення та стимулює засвоєння матеріалу. Учні Давидковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів опановують лего тематично. Наприклад, цей тиждень був техніки. Вони складали різні побутову техніку, транспорт, і кожна дитина собі, що вона хотіла, те вона складала. На уроках ми використовуємо, наприклад, при вивченні якоїсь теми, де мені треба червоний колір і жовтий використовуємо, де може бути як загальні картки. І використовуємо на уроках мистецтва, там діти теж вони свої фантазують. Діти обох шкіл міської та сільської діляться своєю майстерністю складати різноманітні вироби. Ми зробили з друзями телефон і розетку. Я вмію складати квадрат і ламану лінію і рівну лінію. До 30 жовтня всі перші класи Хмельниччини забезпечать новими більшими наборами «Лего». Так планують в обласному департаменті освіти і науки. У цьому році зараз ми отримуємо якраз на часі другий транш безкоштовно, який передано нам Lego Foundation, передала і до кожного навчального закладу зараз прийдуть нові бокси з новими конструкторами Lego, з новими наборами, які також будуть використовуватися в навчальному процесі. Це буде значно більший об'єм конструкторів, ніж минулий раз. Всього привезуть 1202 набора, які потім розпреділятимуть по школах з розрахунком один набір на 20 учнів, додає пані Тетяна. Лего-конструктори тестували в області у минулому році у тих класах, які були обрані як пілотні. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Командне срібло серед 11 команд регіонів України виборола збірна Хмельницького на чемпіонаті України з практичної стрільби з карабіна, які відбувалися впродовж 3 днів у Хмельницькому. Тетяна Ворожцова розповість подробиці змагань.
Це третій завершальний день чемпіонату України з практичної стрільби. Учасники змагань стріляють з карабінів. У нас третій день соревнований. Перший день у нас був. У нас третій день змагань. Перший день у нас були приматчі. Судді, які обслуговують вправи, у тому числі і я, ми стріляли у п'ятницю, у суботу та неділю. По 6 вправ. Стріляють стрілки, які проходять сьогодні і закінчують день змагань. Всі дійшли, всі нормально стріляли, дискваліфікації на вправах не було. Дискваліфікації на упражненнях не було. У практичній стрільбі потрібно стріляти швидко і точно. Відстань з місця стрільби до ближньої мішені 25-30 метрів, а до дальньої 220 метрів. Також стрілкам доводиться брати до уваги погодні умови. Це розвиває мислення. Це розвиває мислення. Культуру користування зброєю прививає цей вид спорту. Прививає цей вид спорту. На змаганнях присутні учасники з різних куточків України. 52 стрільці. Це всі регіони України, 11 регіонів тут присутні. Класи у нас стандарт. Це класи зброї, хлопці, які стріляють без якихось електронних чи оптичних пристроїв. І клас Open – це хлопці, у яких стоять доволі такі дорогі і, як воно сказати, качественні оптичні пристрої. Вік учасників змагань стартує з 20-25 років і далі. Найстарший учасник чемпіонату – киянин Микола Щибра, йому 72 роки. Практичною стрільбою займається 11 років. Це завжди проблема, тому що в карабіні я єдиний суперсеньор, так званий, в Україні. В практичній стрільбі є поділ. Є сеньори, яким після 50. Є суперсеньори, яким після 60. І я єдиний, поки що я єдиний. Можливо, вже в рушниці, я також стріляю, вже в рушниці з'явився ще один суперсеньор в цьому році. Ну, але в порівнянні зі мною він пацан, йому лише 60. Бали підраховує стат суддя матчу. Він вносить усі результати стрілків за особливу систему і визначається переможець. Ну, дуже достойні суперники були, були люди, які якби дуже достойні суперники, були люди, які професійні військові, у яких це якби їх робота. Ми любителі, я любитель, займаюся взагалі справою, яка від цього ніяк не залежить. Змагання добрі, на рівні. Ну, змагання хороше, на рівні, хороший рівень. Хмельничани у всеукраїнському чемпіонаті зі стрільби з карабіну зайняли друге місце. В лічному зачоті в класі стандарт ми зайняли. В особистому заліку в класі стандарт хмельничанин зайняв друге місце, що відповідає єдиній спортивній кваліфікації України майстра спорту України. Тому я думаю, що змагання пройшли успішно. Якщо рахувати, що ми другий рік в цьому русі, то я думаю, що це хороший результат, тому що по результатам цього року у нас вже два майстра спорту України підготовлені у Хмельницькій області. Цього року у нас вже два майстра спорту України. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. 110 спортсменів змагалися на відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з панкратіону. Крім хмельничан, участь брали борці з Красилова і Шепетівки. Учасники змагалися в двох розділах бойового мистецтва – греплінг та традиційний. У панкратіоні дозволяється боротьба в стійці і партері, підсічки, больові задушливі прийоми, а також ударна кіткова техніка. Учасники чемпіонату міста змагалися в двох розділах – греплінг та традішн. Розділ греплінг, ноги – це ідеальна боротьба в шортах, футболках, ржардах. І в них тільки буде боротьба з прямими больовими та задушливими. Якщо брати традішн, це розділ схожий на ММА, але удари в лице наносити не можна руками. Тільки по корпусу, ножками можна наносити лоу-кіки і удари в голову. І плюс кіткова техніка і борцівська. Змагаються спортсмени за ваговими та віковими категоріями. У цих змаганнях беруть участь спортсмени кількох вікових груп. Наймолодший учасник 2013 року народження, найстарший учасник 2001 року народження. Поєдинки проводяться з обмеженням часу. Для дітей раунди тривають 2 хвилини чистого часу, для школярів та кадетів – 3 хвилини. За цей час спортсмени мають вести поєдинок, не виходячи за межі килима та не виконуючи заборонених кітків. У цьому поєдинку переміг Матвій Тадля, суперник якого, каже переможець, доволі сильний. Він був доволі добрий суперник.
Я вважаю, що він може гарно боротися їм. Нього він може займатися спортом добре. Я на таких змаганнях часто перемагаю. Тренер Матвія Дмитро Павлюк каже, його 10-річний спортсмен швидко прогресує. У мене вже чемпіон України багаторазовий. І так Дмитро Лобода. Їм по 11-12 років цим діткам. І зараз ми будемо готуватися на виїзд за кордон, на Європу, та для Матвія. Так що, ну, я кажу, є дітки, які працюють за короткий період, дають такі мені результати, що я просто від них в захваті. Вікових категорій на змаганнях було 6, в кожній 8 вагових категорій і в кожній визначалися призери. Далі на спортсменів чекає чемпіонат області наприкінці листопада, де з сильніших, повідомляє головний суддя чемпіонату Дмитро Павлюк, сформують збірну для подальшої участі у всеукраїнських змаганнях, які заплановані на останні числа грудня в Києві. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. До побачення.